Привіт, мої дорогі катусики! Ви з церкви, я на кухні, а це значить, що це Kitchen Nerd. Kitchen Nerd. Kitchen Nerd. Привіт, мої найкращі, найлюбиміші катусики. Як бачите, це вже Kitchen Nerd з Каліфорнії, знайома кухня. Ви прийшли з церкви, помолилися, думаєте, що все буде добре, і це гарний час для того, щоб нам поговорити про одну річ, про яку на тверезо не треба говорити. Для сьогоднішньої розмови я рекомендую джин Hendrick's. Це непоганий джин, і він нарешті добрався до України. Знаєте, катусики, я почав любити джин з лимонадом. Виходить, дуже гарний напій. Kitchen Nerd. Kitchen Nerd. Катусики, сьогодні я хочу поговорити з вами про одну таку річ, яка називається культ карго або карго-культ. Хтось з вас про це чув, хтось з вас про це не чув, хтось з вас про це чув, але вообще не вдупляє, що це таке. Кажуть, що культ карго ввів в обіход Річард Фейнман. В своїй книжці ви, наверное, шутите, містер Фейнман. І культ карго розказує про те, як колись під час Другої світової війни американці робили свої бази повсюди. Військові бази. І в одному такому місці, коли американські джедаї спускалися і робили свою базу, вони привозили дохіра всяких речей. Місцеві туземці, які все життя орали поле, внезапно погрязли в ізобілії. Тому що американські солдати відносились до них як до хомячків і прикармлювали хтось їжею, хтось гамбургером, а може навіть давали трошки кока-коли. Але війна закінчилась, і американці забрали свої манатки і полетіли додому, в Америку. А туземці, які під час військової бази перестали орати поля, дивитися за господаркою, трохи прифігіли. І, звичайно ж, вони вірили, що американці отримують всі блага від духів. І тому почали молитися самі. Аля забрали переговорчика і почали молитися духам, щоб духи прислали їм бургери і колу. Звичайно, нічого такого не сталося. Тому туземці посиділи, подумали і вирішили, а курва, треба побудувати оці башні, які були в американців, оці літачки, які були в американців, і тоді все спрацює, бо може то храм. Ну, часу в них багато, на роботу йти не треба, поля вони вже давно запустили, тому туземці зі всією своєю силою, яка є в туземців, побудували дерев'яний аеропорт. Там були і вежі контролю літаків, і навіть літаки з бамбуку. Звичайно ж, вони почали молитися, і звичайно ж, ніякої ні кока-коли, ні бургера не було. Тому цей приклад Річард Фейнман приводив в одній з своїх лекцій, розказуючи про недолугих науковців. І зараз ти можеш сказати, Дімон, а до чого тут культ карго? І я вам скажу, бляха, но воно всюди в нас є. Знаєте, коли я був малий, в мене мама хотіла похудати. І було мільйон дієт. Кремльовська дієта, ще якась дієта, ще якась дієта. І всі вони були, в мене сусідка спробувала, і в неї вийшло. Я колись бачив ту сусідку, ніхіра в неї не вийшло. Але моїй мамі цього б вистачало, і вона підтримувала цю дієту. Не розуміючи, як там працює організм людини, не розуміючи, які процеси там виникають, вона ходила так, як їй посоветували її знайомі. Інший такий приклад ви всі знаєте в наших батьків. Синочок, не працюють ці таблетки, щось я давно кашлюю, вальну-ка я антибіотиків. Я колись так робила і це спрацювало. І от що тут скажеш? Ось це такий простий приклад культа карго, якого ми стикались. І це, знаєте, не тільки про наших батьків. Навіть та молитва, яку ви сьогодні прочитали. Це ж теж дуже цікавий культ карго. Для початку, коли не було дощей, якісь там древня людина почала молитися Богу дощу, щоб вийшло, щоб був дощ. І в якийсь момент це спрацювало. Це підхопили інші сопліменники. Ніхто тоді не знав про там збір води в атмосфері, кристалізація, опади, всі діла, Грети тоді не було. How dare you? Ніхто про це не думав, всі молились, колись дійшов, колись не йшов, але, ну, нікого не цікавило, якщо довго мучити, що-небудь получиться. І це був прикольний приклад культа карго. Ніхто не запитував, чому йде дощ,
всі просили про дощ. Якісь розумні люди подивились, що молитву можна монетизувати. І так створилась церква, де в нас появився такий маклер між Богом і нами. Культ Карго, який почався з тих часів і продовжується ще зараз. І от тих монетизаторів теж дуже багато. До прикладу, курси лічностного росту. Люди, які слухають бізнес-молодость, трансформатор, ще якусь чушпургу. Вони побачили кілька кейсів. До прикладу, показують людину, яка прийшла на курси бізнес-молодості, і в неї вийшов бізнес. І ніхто не питається, чому в неї вийшов бізнес. Всі знають, треба піти на курси бізнес-молодості, лічностного росту, якихось івентів, які організовує ще один шоумен, для того, щоб получилось. Тому що хтось сказав, що після цих курсів бізнес взагалі огонь піде. Ще один цікавий приклад культа Карго, який ми можемо наблюдати, це серіал. Серіал, який показував уявного президента в неуявній країні. Голова Родько! Доброе утро, господин президент. Дивіться продовження історії народного президента. І у цьому серіалі людина без досвіду, без навчання, якимись такими людськими характеристиками зробив з неуявної країни процвітаючу країну. Дуже багато людей подивились на це і вирішили, якщо це вийшло в серіалі, ми зробимо те ж саме в реальному житті. На жаль, поки що ми не можемо сказати, чи цей культ Карго спрацював, чи воно буде працювати, чи воно таке, але виглядає, що трохи воно культ Карго. І найцікавіше, що культ Карго наблюдається у всіх верств населення і у всіх людей. Навіть в інтелектуальному IT, яке проводить все своє життя в інтернеті, культ Карго йде червоною лінією через всю практику. До прикладу, візьміть конференції. Ви коли приходите на IT-конференції, дуже багато компаній ставлять свої будочки. Нахіра вони там ставлять свої будочки? Досі невідомо. Що хочуть отримати люди в цих будочках, зовсім також невідомо. Хтось може сказати, чувак, контакти. А з іншої сторони, людоньки, LinkedIn вже давно є. І всі ці контакти вже давно в вільному доступі. І навіть ці бази, які у вас є, вони не будуть наповнюватись новими людьми. Але чому ставиться будочка? Тому що та компанія поставить будочку, ця компанія поставить будочку, а в однієї компанії, яка поставила будочку, вони знайшли одного програміста. Чому знайшли? Може це лічностне отношення? Може чувак просто сам хотів? Може він там давно колись працював? Нікого не цікавить, всі ставлять будочку і чекають свого програміста. Інший приклад – MBA. По всьому світі MBA – це супервідома програма, яка створює дійсно крутих менеджерів. Але якщо ви подивитесь, чому MBA така популярна і насправді така ефективна, це тому, що перше – це викладачі. Друге – це люди, які прийшли навчатися на MBA. І найголовніша частина MBA – це не скільки знання. Цих знань дофігіще в інтернеті. Це не скільки кейси. Цих кейсів також дуже фіга в інтернеті. Це нетворки. Тому мені дуже смішно, коли MBA створюють в маленьких містечках, де в аудиторії, яка проходить MBA, одні і ті ж лица. Тому моя вам порада. Прочитайте, чому потрібен MBA, як він потрібен. І, ну, якщо не хочете їхати з України, то поїдьте хоча б на MBA в Київ. Там незнайомі люди! Також цікавий приклад культа Карго відбувається в розробці програмного забезпечення. До прикладу, якось на одній конференції вийшли такі хлопи з Netflix і сказали «мікросервіси». Мікросервіси – це добре, от в нас воно працює. І знаєте що? Вся тусовка, вся айтішна культура пішла, вся от мода пішла на розробку за допомогою мікросервісів. І ніхто не питав, це добре, це погано. Всі знали, в Netflix працює, а значить і у нас запрацює. Колись дуже багато організацій, які чули про Big Data, почали використовувати таку технологію як Hadoop. І це було досить цікаво дивитись, як Big Data інженери і сиділи і робили операції з дуже маленькою кількістю даних. Просто тому, що в них був Hadoop. І воно всюди, от все є, воно все перетворюється. Це і мама, яка п'є антибіотики, це і айтішник, який в фільмі побачив, як хтось відкрив бар, в нього спрацювало. І він також відкрив бар, який, бляха, не спрацював, і він не розуміє чому. Це все культ Карго в нашому житті.
І ви знаєте, ти дивишся, як люди щось там мавпують, стараються зробити так, як в тих, чи так, як в тих. Але от це все так смішно, і це все не відрізняється від туземців, які сиділи біля дерев'яного літака і молили про Кока-Колу. Чим страшний культ Карго? По-перше, культ Карго не дає нам відповіді, чи це добре, що так сталося, чи це погано, що так сталося. Іноді те, що ви робите, буде працювати. Але в іншому випадку воно працювати не буде. Фредерік Букс в своїй книжці «Mystical Man Months» колись написав главу, яка називалась «Second Project Problem». Вона була про архітектора, але ви можете насправді замінити от на любу людину, на любу професію. Вона була про архітектора, який використав якусь архітектуру в одному випадку і потім почав її використовувати у всіх інших випадках, тому що, блін, одного ж разу спрацювало, а має спрацювати завжди. І вже так виходило, що цей архітектор це, блін, страшніше, чому? Тому що кожен слідуючий проект він старався підкрутити під архітектуру, а не зробити архітектуру під проект. І не було зрозуміло, що це працює або що це не працює. Просто подумайте, мої любі айтішники. Наступний раз, коли ви будете вибирати React або Angular, або ще якийсь фреймворк для свого проекту, просто подумайте, що той клятий React свій час придумав Facebook, тому що йому було важко відображати notification, коли вони приходили. Друга небезпека культа Карго – це те, що в якийсь момент ви втратите свою мотивацію, тому що, ну, я ж вроді роблю як він, але в мене не виходить. І в якийсь момент вас просто захарить те, що у вас не виходить. І третій мінус культа Карго в тому, що коли ви щось робите, ви не знаєте, чи це оптимально. До прикладу, ті ж самі антибіотики. У вас може просто бути якесь там воспалення горла, нічого такого страшного, але ви чули від мами, що, ну, якщо нічого не допомагає, то треба використати антибіотики. І в результаті ви антибіотиками себе будете і мікрофлора вмерла, і горло все ще болить. Тому неоптимальне використання ресурсів. Як не попасти на культ Карго? Бляха, ну питайте чого? Ну от чого це виходить? Чого це так працює? Просто коли ви запитаєте, чи воно працює, чи не працює, ви вже отримаєте дофігіще відповіді для себе. Чи треба так робити, чи не треба так робити, чи курва підходить воно в вашому випадку. Далі питайте, що треба зробити, щоб це запрацювало у нас? Ну, до прикладу, якщо ви знаєте, в Україні будуть також складати мерседеси, то як не крути, але на нашому заводі вийде там ЛАЗ чи УАЗ, я не знаю, що ми там ще производимо, які машини. Фішка в тому, що питайте, що треба зробити. От якщо ви хочете збудувати БМВ, запитайте, що треба робити, щоб будувати БМВ. І звідси виходить інше питання. Скільки це, курва, буде коштувати? До прикладу, якщо ви хочете робити БМВ в Україні, то треба збудувати завод з технологіями БМВ, експертами БМВ, ліцензією БМВ, ресурсами БМВ і таке інше. І запитайте, чи потрібні Україні українські БМВ. Ну і да, завжди питайте, що буде, якщо курва не спрацює? Ну, тобто, які негативні наслідки того, що ви це вам ще робите, до прикладу, коли ви починаєте употребляти антибіотики? Чому ж ніхто не запитує себе, які негативні наслідки використання антибіотиків? Тому що, ну, мама сказала, нічого не працює, дьорні трохи антибіотиків. Тож, мої любі катушики, завжди пам'ятайте питати себе, на хіба я це роблю? І чи спрацює це в мене? І це той момент, коли ви будете розуміти, чи ви от робите best practices, і навіть best practices, це дуже часто культ Карго, чи ви це робите от умишлено, або ви просто мавпуєте когось. Ще одна така цікава річ, це обратний культ Карго. Він був введений в Рунеті однією журналісткою, і я чесно не пам'ятаю, як її звали. Обратний культ Карго гласить, що в них також літаки з дерева, але вони краще притворяються. До прикладу, коли вам скажуть, да, освіта в США точно така ж, як в нас, в них просто більше компаній. Ні, освіта в США зовсім інша. І да, я вирішив зробити невеличку рекламку, тому що от нас, україномовних ютуберів, дуже дофіга, і я вирішив, що в кінці кожної кітченерди я буду вам рекомендувати три канали. Три канали, внизу буде на них лінка, на які потрібно підписатися, тому що мені здається, в них несправедливо мало лайків. Перший канал, який я вважаю має несправедливо мало лайків, це Road Dreamer. Чувак вже дохріна років живе в США, водить фуру, будує хату, щось там ремонтує і взагалі ще й фітнесом займається. Україномовний блогер, який розказує про будні та життя фурмана. Так що, Road Dreamer, підписуйтесь, курва.
Другий канал, який мені прям супер подобається, це канал Олі Лобуцької. Оля живе також за кордоном, мандрує по всій Європі, займається монтажем. І, блін, з її зйомками і з її монтажем в неї вообще от прям, ну, несправедливо мало лайків. Підіть, підпишіться, лайкайте, кажіть «Привіт, Оля, ми від Діми». Ну, а чо ні? І третій чувак – це стрімер, звати Діма, нік Дітом. Грає в різні ігри, я от іноді, коли я працюю, люблю запускати його канал і повтикать, позаліпать. Він грає цікаво, відповідає на вообще всі запитання, знає дуже багато і думаю, бляха, от це от інтелігентний стрімер. Так що підписуйтесь, ви не пожалієте. Ну і звичайно ж, не забувайте підписуватись на цей канал Катусики, тому що ну, у нас ще стільки тем, про які ми будемо говорити, стільки ідей, лайкайте, шерте і головне пам'ятайте. Будьте мені здорові. Kitchen nerd. Kitchen nerd. Kitchen nerd. Kitchen nerd.